Місто має ухвалити бюджет на 2022 рік до 25 грудня. Про це під час брифінгу заявив перший заступник міського голови Віталій Луков. Як відбуватиметься затвердження та чи правда, що депутати міськради навмисно відтягують його ухвалення – далі. Перший заступник міського голови Віталій Луков почав свою промову з того, що жителі міста та депутати скаржаться, начебто у міськраді навмисно затягують бюджетний процес. Однак чиновник заперечив це та пояснив, бюджет міста формується на основі прийнятого державного бюджету, який ухвалили вчора, 2 грудня. На вечір, на 1 грудня, кожен депутат Миколаївської міської ради мав на своїй електронній скринці повідомлення про детальні бюджетні цифри або числа по кожному головному розпоряднику коштів, крім так званих статей захищених, це заробітна плата і комунальні послуги. Віталій Луков каже, сумарно усі пропозиції, окрім заробітних плат бюджетних установ та комунальних послуг, складає близько 2 мільярдів гривень. Також чиновник розповів, що цього року відбудеться громадське обговорення проєкту бюджету. Вносити зміни громадянам відповідно до чинного законодавства не можна. Це можуть робити тільки депутати або виконавчі органи ради, тобто головні розпорядники коштів. Тільки таким чином так виписано законом. Але громадяни можуть через своїх депутатів надавати пропозиції. І теж, якщо ці пропозиції будуть прийняті спочатку на комісіях підтримані, а потім в сесійній залі, то, звичайно, вони війдуть в бюджет наступного року. Він пояснив, що таке обговорення відбудеться приблизно за 5 днів до сесії. На захід запросять журналістів та представників громадських рад при виконавчому комітеті. Містяни та усі охочі зможуть поставити свої питання онлайн. Ніхто там голосувати не буде, ніхто ніяких доручень нікому там не зможе давати. Це є максимальне публічне оприлюднення основних чисел. І це максимальна можливість дати людям достовірну інформацію, щоб вони її не черпали там при розмові на кухні, наприклад, чи в маршрутному транспорті, тому що, як правило, там вона дещо прикрашена або навпаки дана інформація. На питання, чи вийде Миколаївщина з червоної карантинної зони найближчим часом, Віталій Луков відповів, що 3 грудня Держпродспоживслужба у своєму листі до міськради зазначила, через епідситуацію святкування Нового року на центральній площі міста є неможливим. Я думаю, що це не зовсім ми повинні сприймати категорично такий лист, тому що там забороняється все повністю. Тобто і, скажімо так, фастфуд, і каток, і, можливо, просто не можна ходити, якщо взяти комплексно. Тобто, я думаю, що це невірно. Він додав, що у понеділок під час апаратної наради у міській раді вирішать, чи проводитимуть масовий концерт. Марія Дмитришина, Сергій Каланжов, для МСН.